Спонсор заходу торгова марка Captain Morgan презентує. В п'ятницю, 7 червня, культовий діджей та продюсер, треки якого ви зараз чуєте, Тока Діско, Тулрум Рекордс, Німеччина. На святкуванні 15-го дня народження Ейфорі Клаб Саксон за підтримки діджея Каня та резидентів. П'ятниця, 7 червня, Тока Діско, на 15-річчі Ейфорі Клаб Саксон. Captain Morgan, відчуй себе капітаном.